У зв'язку із сильною ожеладицею зранку перекрило дорогу в Южне та припинили рух транспорту. Автобусні рейси також тимчасово були перенесені. До обіду цю ділянку дороги вже відкрили. Зміни у трафіку маршрутів торкнулися Чорноморського напрямку. Зранку ожеледиця спостерігалась на трасах Одеса-Київ і Одеса-Миколаїв, але наразі усі дороги розчищені. За іншими напрямками автошляхи також відкриті для руху. В облдержадміністрації повідомили, що до снігоприбиральних робіт у регіоні готово 350 одиниць техніки і 77 майданчиків для розміщення автомобілів. У разі потреби буде розгорнуто 344 пункти обігріву.